На хабарі у 100 тисяч гривень впіймали голову одного із сіл Рогатинського району Івано-Франківщини. Таку суму посадовець вимагав від місцевого жителя за дозвіл на оренду 14 гектарів землі. Діяв сільський голова не сам, а у змові з начальником райвідділу агропромислового розвитку. Затримали його під час передавання грошей. Здирникам загрожує від 8 до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Також під час проведення огляду в його кабінеті було вилучено 5 тисяч гривень. Ці 5 тисяч гривень він отримав від другого громадянина, також за земельне питання.